Привіт, народ! Знову передсвятковий настрій, святий вечір. У мене теж невеличкий анонс, проєкту, який я буду робити вже після Різдва, після свят. От, прийшли мені ніщачки мої замовлення. В моєму столі колись із ламінату була пластиночка, був дешевий фрезер No Name, так скажем, 600 Вт всього. На домкраті піднімався. В планах вже давно в мене стояло, як прийде час, поміняти його на щось потужніше. От і настають ці дні. Купив я всім відомий, думаю, вам червона Makita, він же Maktec. Там різні назви, але в принципі фрезер один і той самий, трохи корпус інакший. Так, він на 1600 Вт. Детальніше про його роботу я буду знімати відео вже по ходу під час якихось проєктів. Буду розказувати, як він мені. Тут цанга на 12, на 6 і на 8 є. Плюс у подарунок мені чи то подарунок, чи то так пакують, не знаю. 12-ка фреза макітовська. Так, це він буде мені замість цього фрезера, тому що там подшипники вже зовсім вмерли. Він речить, шуршить, шумить, навіть так чути, якщо підшипникам хана. Ну, в принципі, як ручний фрезер, він мені може ще, якщо я його поремонтую, ще послужить. Але він був 600 ватний чи 800, вже точно не пам'ятаю. Але повірте, я працював на ньому багато, на всякі різні фрези, і такі от пальчикові маленькі, і гальтельні невеликі. В принципі, він тяг. Тобто цей 1600 буде мені з великим запасом, так скажемо. Навіть враховуючи те, що це Makita червона, тобто побутова. Можливо, там подшипники якісь не такі якісні, але головна відмінність в нього в тому, що він не має тої електроніки, тут немає плавного пуску, тут немає регулювання обертів, але з цим також щось будемо думати. На рахунок плавного пуску я вже замовив собі таку, я не знаю, як це називається, плата чи що, така штучка. Це буде вмонтовано вже разом з цією кнопочкою, тобто через розетку буде пропущено через кнопочку із таким захистом, де розміщена десь тут, на цьому рівні, щоб можна було чи коліном, чи животом вимкнути, якщо буде треба. Плюс той плавний впуск і плюс ще регулятор. Або з Китаю, такий так називаємий дімер, там буде втрата потужності. Але навіть якщо в половину, то 800 Вт мені вистачить, якщо на 10 тисяч, бо сам фрезер має 20 чи 22 тисячі обертів. Так, до всього. Тут у мене пластинка з ламінату була. Тепер замовлена в мене вже й приїхала алюмінієва пластина із такими кільцями. Кільця можна замовляти різних діаметрів всередині. Я замовив тільки два. Це, по-моєму, 54 мм, а це 14 чи якось так. Чи 24, не пам'ятаю. Ну, оце на такі пальчикові фрези вистачить, а це на більші. І плюс можна викрутити, якщо вже зовсім велика, якась фільоночна чи яка. Ну, вряд ли я буду використовувати на ньому фільоночні фрези, тому що потужності буде мало, якщо збавлю оберти, але в мене є фрезерний великий, і на ньому я буду робити всю решту. Далі от ще замовлення просто з магазину алюмінієвий профіль. Там станочний різний профіль буває різних розмірів. Оце конкретно 80х20. Я думаю використовувати його як паралельний упор. Плюс профіль направляйка Т2. Власне, вона буде врізана отут.
перпендикулярно до цього. Це конкретно профіль Т3, тобто Т2 плюс іще профіль під оці також замовлення для кареток різних. Думаю, на базі цього повзунка робити потім шипорізку, тобто фрезер і каретка така шипорізна. Такий профіль в мене там і біля циркулярного столу. Там просто з дерева повзунок на цю каретку паралельно. Але можливо поставлю оцю. Тут регулюється, не знаю яка це, якісь втулочки торопластові з розрізом. Болтик піджимає і вибирається зазор. Так, плюс такі от гаєчки у профіль Т2. Він може використовуватися або тут, або, ну конкретно він буде у мене, тут буде такий кутник. І через цей профіль буде затискатися сам паралельний упор на двох точках і переміщатися отак. Скажу ну це я замовляв, не знаю, по 20 гривень вони коштують, щось таке, але я помітив, що звичайна гайка М6, якщо дві грані чуть-чуть напильником підчесати, то вона входить сюди і легко рухається. Тобто, якщо треба ніби якісь прижими для заготовок, щоб прижимати гребенкою до фрези, то буду використовувати просто М6 гаєчки, а тут конкретно будуть оці спеціальні. Плюс от такі саморезики не знаю, всередині болтики. Це буду по площині у цьому фанері регулювати пластину, щоб вона була паралельно до столу рівненько. 6 точок. Самі пластинки кріпляться на 3 болтики. Тут висверлені отвори, вже готові під мій фрезер. Я наперед казав, який буде фрезер. Хлопці знають розміри. Я думаю, вже не один я замовляв саме на цей фрезер цю пластину. Сайт їхній називається Kyiv Router Table. Я знизу напишу під відео, як його шукати. Виконують швидко. Замовлення мало бути аж після Різдва, але прийшло ще до Нового року. До Нового року. Тобто виконали раніше, ніж планували. Так, от такий буде проект. Домкратик вже не знадобиться, буде регулюватися ручкою. Можливо, я тут зроблю якусь ще замість цього, щоб не крутити під столом через шестерню. Сюди виведу штурвальчик, але то таке, може і не знадобиться мені це все. Ось такий проектик. На Різдво відпочину і займуся цим столиком. Дякую за увагу, щасливого вам Різдва і веселих свят!